Під час ремонтних робіт на Майдані Соборному у Житомирі працювала група експедиторів від Інституту археології. На досліджуванні території археологам вдалося знайти предмети різних періодів нашої історії. Найстарішому екземпляру близько 600 років. Мабуть, найбільш цікавим будуть це вислі печаті, це фрагменти люльок, це фрагменти кружального посуду, як орнаментований, так і неорнаментований. От представлені зразки, на яких можете побачити і клейма Баранівського заводу фарфорового, побачите монети, які були знайдені, цвяхи, знаряддя праці. Такі знахідки, безумовно, вказують на те, що територія Соборного Майдану була активно включеною у життя міста. Загалом було знайдено 262 артефакти, які стосуються різних груп збереження. Нині усі предмети передані на баланс Житомирського краєзнавчого музею, однак експозиційно представлені не будуть. Вони будуть переведені до так званого науково-допоміжного фонду. Вони будуть лежати за потреби там досліднику, якому треба буде проаналізувати той чи інший період розвитку Житомира, спокійно звертається туди і працює цими знахідками. За словами директора музею, на території Житомира проводилось досить мало археологічних розкопок. Тому такі навіть дрібні знахідки дозволяють поновити історію та життя предків у нашій уяві. Фрагменти так званих пічних катлів. Mm-hmm. Це та плитка, яку вкладали печиво. Ось ми маємо гудзик з двоголовим орлом. Тобто це говорить про те, що даний гудзик перебував на форменому одязі. Ми вже говоримо про Російську імперію. Фрагмент люльки. Фрагмент ножа металевого. Це в нас 20-те століття і відповідно є про нього. Вислі печаті свинцеві, монетки теж Російської імперії. Археологічний нагляд та опрацювання знахідок проводилось близько 5 місяців житомирськими дослідниками. В першу чергу артефакти мають важливу наукову цінність, але доступні вони будуть лише для вузького кола фахівців. Катерина Волкова, Інна Жур, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.